А у нас дощ. Отак от. Усім привіт. Поки от магазин, ось вискочила 2 секунди. І трохи вже намокла. Їду за Вікою, як ви думаєте? Домовили же ж ми сьогодні, що будемо смакувати дегустація Юліної наливочки. Дзвоню їй, кажу, я вже їду від стоматолога. Сміється, ну ладно, ну смійтесь, ну що робити? Ну от знову була у стоматолога. І це ще не останній раз, бо мені там ще треба буде поставити. Ну, в общем, все-все-все про стоматолога, все в мене класно. Я з зубами. Так, дзвоню Віки, кажу, я вже їду додому. Давай до мене. Вона каже, подивись, що на дворі робиться. Кажу, я бачу, я їду в машині. Ну давай я за тобою заїду. Господі, тут, звісно, 2 хвилини до мене, але за ці 2-3 хвилини можна промокнути, бо дощик такий хороший пішов. Ой, ну, дощик пішов, а воно таке, знаєте, паре. Дуже жарко. От я не знаю, хочеться відкрити вікно, але ж забиває дощик. Чуєте гром, як гремить? Гроза. Всі так чекали на цей дощик, а він вже закінчився. Так, добре, поїхала за Вікою. Дивіться, вона навіть з зонтиком. А що? Ну, дощ вообще-то. Ну, дощ, ну, дивіться, ну, прийти отам трошечки. Ну, прийти трошечки, і зараз буде вся мокра. Глаза, боже, боже, ужаси. Світла в нас нема. Але в нас є такий, ось, дивіться, колеснючий фонарик. Колеснючий фонарик. І є в нас Щоку усе. залежав. Залежала щочку мою, зойка. Так, і що? І ми зараз будемо готувати вечерю. Я буду готувати вечерю. Я, ось ж бачите, розморозила такі 2 стейки. І зараз ми їх посмажимо на сковородочці. Так, тут у мене салатик уже готовий. Так, зараз я доріжу сюди ще. Як називається воно, то балик, да, що ми привезли з этого? Да, паличок поріжу. І ще один вид сирочку. Ну, потім все, звісно ж, покажу. Боже, який же класний оцей фонар. Це вообще. А у мене питання. Давай. Котрий влог підряд твої глядачі бачать мене всюди? Мені здається, Як мене в я з червоному тобою бачу платтячку. стільки в А цьому. мене в червоному платтячку, тому що ну жара, ну що ти зробиш? Да. Вибачайте, так зараз вдягаємось. То ми зараз не про вдягнення, зараз про оце. Дивіться, яка в нас сьогодні вечеря. Поки Віка мене тут розважала медициною. Так, я приготувала отакий салатик. Так, рибка в мене вже, звісно, була дуже смачна, дуже. Так, тут я посмажила толсто, ой, господі, Коропа. коропа дзеркального. Це ж бачите, що цвітна Пахнуться. капусточка. Так, тут 2 види сиру і оцей беличок, який ми привезли з Буковелі. Так, а це пуста тарілочка для кісточок. Но головне, ось. Головне це наливочка. Віка, треба відкупорювати наливочку. Віка зараз буде знімати, мабуть, як вона буде відкупорювати. Бо ось, дивіться, стільки в мене градусників. Ми зараз будемо міряти стільки там градусів алкоголю. Правильно сказала? Градусів алкоголю. Спирту. А от там хтось ходить під столом і заглядає. Кеті, що таке? Наливочку хочеш? Наливочку хочеш, да? Наливочку хочеш? Зараз. Так, Віка, для того, щоб поміряти, мабуть, стакана буде мало. Мабуть, ми його туди будемо зараз спускати. Давай. Давай. Зараз будемо вимірювати, скільки там градусів. Вона каже, воно не міцне. А у мами є спиртометр. Так, зачекай, я ж неправильно. Ой, та, ой, Боже. От це ж наоборот треба. Не знаю. Ну, звісно. Я такий этот самый. Алкоголік той. А Ні-ні-ні. там, ні, там бачиш, там ягідки, ми так не поміряємо. А?
Надо наливати. Треба щось таке. Щось довге. Зараз знайду. Зараз знайду. Я думаю, що оцього бокала буде достатньо. Віка, виливай. Тільки ж без кісточок треба вилити. Пальчиком притримуй. Я думаю, вони не будуть. Будуть. Ні, не будуть. А може і не будуть. А як же вона їх туди напхала? Вмучками. А просто за это. А ну, назад трошки поверни. Отак. Ну, а потім... Здається, це все одно буде мало. Ні, не буде мало. Давай. Тепер треба вже пальчиком. Ага. Вилочкою. Тримаємо. Треба другу відкривати. Ага, зараз спробуємо, скільки не вистачає. І чи взагалі вийде сюди. Я все вилила. Все вилила? Угу. Так, спробуємо. Бери спіртометр. І отак стоїть, да? Ні. А! Якраз. Плаває? Да, але нічого не показує. Ні, він стоїть. Ні, треба додати. Відкривай другу. Той ще бродить, каже, бух і димок пішов. Так, а які ж, усе я витрушую, які смачні ж оці вишні. Плаває. Немає там спирту. Угу. Не показує. Плаває, так? Навіть 10 градусів не показує. Ну, вона так і казала, що там градусів 8. А то так воно і є. Низькоалкогольний. Низькоалкогольний. Так, значить, хорошо. Будемо. А ну. З великого бокалу. Дуже смачно. Ох, май гад. Ах, май гад. Юля. Ну, вообще. Відчувається, наче воно таке, знаєш, як домашнє вино, яке п'єш як компотик, потім встав і впав. Ні, ну ти ж бачиш, що градусів мало. А по шарам б'є, да? А в очі заходить. Ой, як смачно. Так. Хорошо. Можна мене прям взяти, скажуть, який мене гарний костюмчик. Пробуй тепер ти. Обалдеть. Гарний запах. Ой, Кеті хоче. А, знаєш, що мені запах? Колись були лікьори, ото амаретто, таке. Точно, з кісточкою, тому що кісточка, так. Да. Абрикоси такі були. Боже, це... яке смачне. Понюхати хочеш? Ой. Облизнулася, кров могла. Юля, дякую. Ти скажи ще раз, Юля, дякую. Юлечка, дякую. Так, ну що, за Юлю? Ура! Юля, за тебе. Раз ти здорова і щаслива. Черечки все ж таки вилили. А я не буду. Доброго раночку. А раночок дійсно добрий. Воно, Кеті, вже бачите, аж де? Після дощику. Так класно. А ми чекаємо. Ремі. Ремі, давай, хлопчик. Ось Ремі, я з подаруночком. Ремі з подаруночком. Іду, іду. Катюня, привіт, собаки. Бігом, бігом, бігом. Бігом удвох. А я з подаруночком. А я Так, презент. Отакий. Боже, який великий презент. Да. Це для мене, для Ремі. Це для Ремі. Ти представляєш, я теж якраз печатала, думаю, господи, це чи морожене, чи що це таке? Там внутрі прямо м'ясо. Отак. Ремі, дивися, що тобі повезло. Ага, ні, Кеті, в тебе є, в тебе таке дома є. Ні, вона...
Ай, хорошо, хай шукає. Ну, сьогодні вже всі задоволені. І собаки, і хазяїва. Тільки вітер дуже дує. Я розумію, що це дуває. Так що багато знімання. В общем, у нас сьогодні класно виходить. Ну, 21. Боже, 21 після 36. Звісно, нам класно. Люди з палаточками повиїжджали, бачите, на берег. От так от. Воно палаточка стоїть. І собі там рибку ловлять, купаються. Раз виїжджати на острови не можна, то ми тут можемо. От так, не пугай наших. Ми вже вдома. Дехто вже наївся, і воно валяється під столиком. Ага. А дехто працює? Жорік. Жорік працює, да? Ай, Жорік молодець. Я Кеті дуже класно витрусила. Вообще пісочку немає на ній. Вона ще тут біля дома витрусилась. В общем, Жорік справиться. А то у нас тут пісочку. Ми живемо трохи в пісочку. Жорік, що повбирає, Кеті витріситься і опять пісочок. А сьогодні буде в нас все класно. Так, вологу навіть поставила. Вологе прибирання. Тому чистота в нас сьогодні. Ну, п'ятниця. Поприбираємо, субота, неділя, будемо відпочивати. Так, дивіться, як стоять рози. От неочікувано. От зазвичай то вони ж дуже швидко опадають. Я казала, мені бутончиком. Воно бутончики вже теж розпускаються. Отож був бутончик. Ага. Ну чіпати не буду, вона така гарна. А то вдруг зараз трону, а вона осипеться. Да, хай постоє. Дуже гарні рози взагалі. О, Жорік, що ти там сказав? Щось там розказав. Що все, да? Все, поприбирав? Ну, молодець. Треба ще почистити мішочок там. Контейнер. Треба почистити контейнер. А то щось він мені там сказав. Що треба його почистити. Ні, то що я буду чистити? А сам? А самостійно? Давай, давай. А ну. У мене залишився кусочок зачерствівшого хліба. І я вирішила зробити таку оригінальненьку яєшню собі. От так. Ну і ще я собі сирочку порізала. Мій улюблений. Дуже люблю цей сир усе. Кома з горішками. Отакий, бачите, горіховий. Класний, класний. І вам привітик. Нарешті дійшла черга до оцих красуней моїх. Я ж з тими менюсінькими равликами, з оцими мохами. Усьо, дивіться, в мене два контейнера. А там ягель, а там матіки, а світло вимикають. В общем, ну, от до цих просто черга не доходила. Мені соромно було показувати, в якому вони стані були. Але ж все, ось я все вимила. Вистирала матік, все поклала, ось вже замочений мох, свіжесенький, огірочки. Зараз я їх буду пересаджувати, годувати, все у вас буде добре, не хвилюйтесь, перелякані. У мене було питання, як я почала займатися рабликами і як це можна було оце
і любите ви їх, і все таке, як собак. Ні, це, звісно, не собака, але ж я вже колись розповідала. У мене ось будемо дивитися на їх і слухати мою розповідь. Колись, мабуть, років 10 назад, приїхали на острови, і Люда, подружка, привезла от такого равлика. Якось вона її там ще називала по імені-отчеству. Ой, в общем, і що? Почали ми цікавитись, що воно і як воно. І їх використовують в косметичних процедурах. Тобто садять на лице або там на декольте, вона лазе, ну, якби згризає верхній епідерміс, чи я не знаю, як це називається. Ну, в общем-то, зараз я посажу на руку і покажу вам. Ну, ось, вони дуже ручні. Якщо садиш на себе, вона повзає і так, знаєте, ну, наче йоршиком от проходиться по шкірі. Ну, ми спочатку з Людиною там бавилися, поки були на островах. А потім приїхали і почали цікавитись, що ж воно за така тваринка. І перші наші були улюбленці, так, ми їх сажали і на обличчя. І, ой, ну, в общем, потім ми перестали займатися цією фігнею, бо це дуже довго. Ну, це ж треба, ну, хоча ось зараз світло вимикають, можна повернутися до процедури. Садиш на себе, і вона по тобі лазе. Вона залишає таке, знаєте, слизьке, ну, слизь, так. Да. І, ну, от навіть от якісь є креми, знаєте, там, з оцими слізью у літок. Якось вони, ну, не пам'ятаю, якось називаються, щось мені десь попадалося. От, омолоджуючи начебто. А потім ми почали ними займатися. Вони перша кладка, дуже цікаво, там яйця. Ці яйця почали вилуплятися, манюсінькі. В общем, це дуже цікаво. Віка завела канал і Jazz Life Pets, і там на тому каналі почала знімати, як за ними ми ухажуємо, як ми їх любимо, як вони там, кладка в їх, як вони розмножуються. Ну, в общем, цей канал дуже-дуже був цікавий. Він і зараз цікавий, його і досі дивляться. Хто що хоче дізнатися про равлика, всі біжать на канал Jazz Life Pets, бо там все. Там просто все. І як матік зробити, і як мох, де взяти, і ягель, і що для чого, як їх годувати. Ну, і я вам скажу, що якщо ви не можете там придбати собі котика чи собачку по якимсь причинам, то дитині отака, такий равлик, він, ну, ну, дійсно, з ним починаєш розмовляти, він отак прям дивиться, да, отак, привітик, привітулі, да, діти з ними граються, вони лазять, ну, в общем, така цікава тваринка. Так, ну сьогодні це я просто коротко розповіла, як ми почали ними займатися і чого. Так, а потім Віка відкрила магазин з Машою спочатку. Вони, що там таке цікаве? Вони з Машою відкрили магазин, почали займатися, потім у них Ютуб, потім все це бігло-поїхало. І, ну, не вистачало часу. І вони це все, цей магазин передали мені. Ваша прелість, відчіпися. Ось, бачите, така рука слизька. Оце можна прямо брати і на обличчя мазати. Або рука на руку. Отак я потерла ручку свою. От, ну, це так. Коротенько розповіла, але я не про це хотіла сказати. Зараз я вам щось покажу. Ну, поки дала всім по огірку, отак, кожному по огірку, поки я тут прибираю, от, хочу вам показати, оце дійсно останній герой. Ось.
Уявляєте, сьогодні мию мох. Ну, там ото остатки, що там були равлики, я вже ж всіх роздавала. Викидаю мох звідти помити в каструльку з водою. І вспливає оце. Просто вспливає. Де воно там взялося? Звісно, вона нічого не їла. Оцей равлик, воно десь було зарите в мохові, ото воно той мох, мабуть, потрошку гризло. Ой, я її достала. Це вона, бачите, зараз не вилазе, а взагалі воно таке шустреньке, біленьке. Боже, бігом бігати, бігом щось гризти. Я його, ой, ну, в общем, мені стало його шкода. Ну, такі зазвичай це відбраковка. По великому рахунку йому потрібно в морозилочку. Але ж вижив один. Це вообще, це вже в мене другий. Один був чорненький, теж точно ж так же було. Теж прибирала мох, і воно викотилося. Чорноголове. Отаке точно малесеньке, десь завалялося. Я відправляла дівчині там білих і написала, що це завалялося. Вона мені пише: «Висилайте, бігом буду любити, як сина». І я вислала. Ну і все, я думала, що вже ж точно. І оце сьогодні, виявляєте, оце вилізло. Так, я сподіваюся, що вона вилізе, я вам покажу. Воно шустреньке, воно класне, але дуже маленьке. Я вже його назвала Хеппі. От так. Буде жити. Раз воно от так сталося, що воно вижило, не можу, в мене рука не піднімається його заморозити. От, а що в мене сьогодні? Ой, такі цікаві випадки. Да? Ну, те, що там багато дуже замовлень, і я там можу щось наплутати, дійсно можу. Потім я там відправляю, міняю, відсилаю, в общем, то таке. Але вчора мені присилає дівчинка повідомлення прямо з відео. Коробочка, в яку я відправила їй равлика. І там мох, і все таке. Вона ту коробочку мені фоткає. А там немає равлика. І каже: а де равлик? І я розумію, що вона запакована була так, що вона не могла вилізти. Тобто, вдома я отак ставлю коробочки, отак коробочки там, ну, наприклад, 5 відправляю, да? І в кожну коробочку кладу равлика. Ну, і поки я запаковувала, мабуть, першу коробочку, з останньої там мох лежав, і все, воно втекло. Просто втік. І все, я потім ті, що там лазили по моху, ті, що ще були, я їх опять назад в контейнер, і, судячи по всьому, ту коробочку я запакувала пусту. Отак, і дитина отримала пусту коробочку. А равлики в мене вже закінчились, я їх всі вже відправила. І от сьогодні оце таке чудо. Чудо, вилазь уже. Оце таке чудо. Ну, я їй скинула, я його познімала, скинула їй відео. Ліза звати дівчинку. Кажу: Ліза, якщо хочеш, я тобі його відправлю. Безкоштовно. Але ж воно ось ж бачиш, яке ж манюпусіньке. Ну, не знаю, поки що немає відповіді. Хоча зараз загляну. Ой, бозечки, воно просто на ручки хотіло. Просто на ручки. Отак от. Зразу вилізло. Так, до речі, я тільки що подивилася. Дівчина, ця Ліза, відправила мені повідомлення. Спитала: а він виросте? Кажу: ну, звісно, виросте. Звісно ж, виросте. Воно просто нічого не їло. Воно загубилося. І отож сиділа само. Ось, бачите, який шустрик. Ось щось камера не дуже фокусується. Отак от. Отакий. От. Каже: висилайте. Так що, Хеппі, поїдеш ти до Лізи. А я вже його вирішила залишити собі. Привіт, Тулі. Ти така мосічка. Така мосічка поїде до Лізи. Все, буде тобі щастя.
Класнючий. Так, що тут таке? Я не зрозуміла, що це таке. Я вам огірки дала, а ви тут бігаєте. Зараз всі в контейнер. Всі по місцям. Дивимося на нього останній раз. І все. Пішов у коробочку. Ти дивись, мені не втечі з коробочки, бо таке вже було. Ось такий гарний всінький. Останній герой. Останній. Все. Програма максимум. Пішла монтувати влог. Уже запакувала. Усьо. Перевірила. Запакувала останнього героя. Поїду на пошту відправляти. Всім пока-пока. І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетя.